При Карітасі діють центри для дітей з інвалідністю. Христина Жерська стисминеці каже, що прийшовши до такого центру, знайшла багато друзів. Барвичу вчилася робити, потім ці браслети вчилася робити, спілкувалася з друзями і хотіла спілкуватися з друзями, і хотіла ходити до церкви, і ходила, потім хотіла ходити, потім малювали ці картинки. У збірці описано про роботу таких центрів в області. Наразі їх є 7. Мама дівчини Світлана каже, що видання цієї збірки є дуже важливим. Суть в тому, що про наших дітей будуть знати всі, що є діти такі в тисниці, що вони спілкуються, що можуть щось робити, що є батьки зорганізовані, бо у нас батьки, ми разом ходили діти до школи, їх взяли навчально-реабілітаційний центр. І ми дуже раді, що ця книжка випустилася. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Володимир Чорній каже, що праця з дітьми з інвалідністю в Івано-Франківську та по області триває вже 10 років. Ми почали працювати з людьми з інвалідністю з 2008 року в Івано-Франківську і побачили необхідність цієї праці, щоб дати можливість молодим людям трошки інтегруватися в суспільство, почувати себе гідно серед наших громадян і набувати певний фах. Для цього, за словами отця Володимира, і були створені такі центри. Ми випробували такий механізм, як групи самодопомоги, збирали батьків, допомагали їм і, збираючи цих дітей, ми виявляли їхні потреби і почали працювати для них. Певна річ, що дана збірка є свідченням співпраці держави і церкви, особливо тепер уже створені в зв'язку з децентралізацією ОТГ. І в співпраці з цими новими ОТГ, ми, залучаючи їх до цієї співпраці, дали можливість цим дітям збиратися, тобто приміщення. Наразі такі центри продовжують відкриватися в містах та селах області. Зокрема, у Більшівцівській територіальній громаді такий центр створено у червні цього року і налічує 11 дітей. За словами його керівника, отця Ярослава, багато хто з батьків боїться дитину з інвалідністю відпустити від себе. Вони десь бояться відпустити дитину, не знаючи, що там, скажімо, з нею будуть робити. Але ми, дякуючи Карітас Івано-Франківськ, намагаємося десь там, на перед пояснити і доказати їм, чи показати їм, що вони є такі, як всі. Андрій Панків, Роман Кучеряжук, Юа Карпати.